Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії політолог, кандидат філософських наук Олександра Решмеділова. Та народний депутат попередніх скликань, кандидат юридичних наук Віталій Грушевський. Вітаємо і далі про таке. З карантину достроково. Парламент запрацює з 18 травня у штатному режимі. Програма співпраці нова, гроші ті ж. Україна планує отримати від МВФ 5 мільярдів доларів. Подарунок глядачам КРТ. Прем'єра пісні «До дня перемоги». Президент Володимир Зеленський відвідав українсько-російський кордон. Селище Мілове у День пам'яті і примирення, які відзначають сьогодні, вибрав не випадково, бо там знаходиться меморіальний комплекс України «Україна-визволителям». Неподалік – селище Півнівка. Саме воно було першим населеним пунктом, де в грудні 1942 року почалося вигнання нацистських окупантів з української землі. Зеленський вшанував пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Мільйони скалічених доль, мільйони шрамів на землі у вигляді могил, мільйони дітей, які більше не почують батьківську казку перед сном, мільйони матерів, що більше не обіймуть своїх синів, мільйони осель, у які ніхто не повернеться, мільйони листів, що лишились без відповіді, мільйони ненаписаних книжок, віршів та пісень. Мільйони несказаних «Я тебе кохаю». І все це разом – мільярди причин для людства не допустити подібного ніколи знову. Наші дідусі та бабусі із кожного куточка країни боролися з нацизмом, захищали рідну землю, гинули за батьківщину та перемогли заради нас з вами, щоб наступні покоління українців могли вільно жити на своїй землі, у своїй державі, в мирі та злагоді. Я нагадую, триває наше опитування. Сьогодні ми хочемо дізнатися, чи свято для вас 9 травня – День перемоги? Телефон для голосування на екрані, про результати розкаже вам наприкінці випуску. Дзвінки безкоштовні. Ви також можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пані Олександро, чи свято для вас 9 травня? Так, звичайно, велике свято. Я вважаю, що в більшості українських родин це свято, незалежно від того, якою є державна політика, відзначалося, відзначається і буде відзначатися, бо є дідусі, прадідусі, які пройшли війну, які власним прикладом у власній родині доказали, що всі наступні покоління живуть саме завдяки їхньому героїзму. Тому применшувати роль цього свята не просто не можна, а ніяким чином не можна втратити зв'язок поколінь і передавати не тільки від минулих поколінь їхній досвід, але й майбутнім поколінням відношення, ставлення, увагу і безпосередньо шану тим, хто прийшов. Пані Олександро, а як ви ставитесь до політизації цього свята, коли, скажімо, замість того, щоб дійсно реально ветеранам, яких буквально лишилося кілька тисяч в Україні, допомогти, просто, ну, грубо кажучи, на них піаряться політики? Розумієте, є різні ставлення до ситуації і різні вчинки політиків. Я вважаю, що іноді політики можуть бути дуже корисними. Як, наприклад, є у селищі Гатне меморіал, де кожного року, двічі на рік, перезаховують знайдені рештки солдатів, які так і спочивали в землі і не була пройдена процедура їхнього поховання. Я знаю, що саме цим монументом, наприклад, опікується Юрій Анатолійович Бойко і його колеги. Є пошукова місія, яка знаходить їх на День визволення Києва і на безпосередньо 9 травня відбуваються ці заходи, або 8 напередодні, тому що пам'ять, вона ж буває різна, тобто вшанування пам'яті. Тут, мені здається, треба розуміти, що є піар, а що є реальна допомога, бо політик має інформаційний ресурс, фінансовий ресурс, підтримку громадян, він може об'єднати навколо якогось питання. А якщо ви кажете
пропіаритись, це задля того, щоб отримати якісь дивіденди, власне, отримати якусь впізнаваність додатково, то тут питання, а чи не спекулюють тоді політики? Бо піар буває саме, знаєте, різним. Буває піар позитивним, коли ти власним прикладом показуєш, що можна зробити позитивного, гарного. А є приклади, коли можна просто споплюжити або виставити когось поганим, а когось хорошим, розділяючи людей. Мені здається, політики мають єднати. Дякую. До речі, я минулий тиждень їздив на велосипеді в Голосіївському парку, і мушу, це в районі Конча-Заспи, мушу сказати, що той меморіал, який в лісі абсолютно в глухому місці, там, правда, щоправда, є доріжка така, але він був акуратно помальований. Я не знаю, хто тим займався, але я от вважаю, що це позитив, коли пам'ятають, власне, не десь словами, а пам'ятають реальними вчинками. Тобто догляд за могилою, чи, скажімо, пані Олександра, ваша візові, сказала, що навіть здійснити ексгумацію і за християнською звичаєю відспівати. Ідентифікувати. Так, ідентифікувати. Це теж, я би сказав, богоугодне діло, яке, скажімо так, показує примирення. Ваша точка зору стосовно того, для вас 9 травня? Ну, ви сказали таку цікаву фразу – примирення. І на сьогоднішній день європейські країни через наш політичний режим нав'язують нам 8 травня як день пам'яті і примирення. Я задаю собі питання, які повинен кожен українець, наш багатонаціональний народ, задати собі питання. В чому примирення? Ми повинні примиритись в тому, що забаганки якоїсь певної нацистської організації, а це гітлерівська організація, прийшла до нас зі зброєю в руках, в наш дім, і вирішила встановлювати порядок і нести свободу. А за цією свободою скривалися совершенно другі пожелання. І нам з чим примиряться? Нам примиряться з тим, що в Баб'єм Яру 140 тисяч євреїв розстріляли? Єврій – це національність, але це гражданин УРСР. Це вбивали не по національності, а це вбивали граждан Совєтського Союзу, гражданина України. Дальше. Нам що, примиряться з тим, что нас вывозили и не давали нам права выбора, когда мы находились в концлагере, к примеру, как для всего мира, это Аушвиц, а вообще-то Освенцим, который находится в польском городе, да, а есть еще Биркенау, я лично там был. И если бы каждый тот, кто пытается заниматься политикой, посетил эти места, он бы понял, что такое нацизм. И с чем нам примиряться? С тем, что вывозили винницкие наши черноземы? С чем примиряться? День памяти, хорошо, я согласен. Помнить должны все народы, когда с молчаливого согласия меньшинство, которое агрессивное, которое настроено на деструктив, несут чуждую идеологию мира, разделение людей по национальному, политическому признаку. Это должны европейские страны помнить. Сколько бы они ни готовили в свое время, как нацисты готовили абверы, а сегодня это грантоеды. Это аналогия одна и та же. Потому что задача диверсантов абвера – внедряться к нам в наше общество и нести вред. Будь ласка, у нас є зараз телефонний дзвіночок, буквально... ви трошки перетягуєте, я слідкую, щоб вам було порівно. Да. У нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір, це Віктор з Харківщини. Слухаємо вас. Обіда буде це, коли людство побідить, це скотоводство, яке пробується проводити. А 9 мая це одужалий фашизм. А ще, крім фашизму, хватає в нас проблем. Так що, повної побіди ще далеко. Дякую. Хвильку, у нас є ще один телефонний дзвіночок, бо згодом надам вам слово. Доброго вечора, в прямому ефірі. Слухаємо вас. Не мовчіть. Алло. Так, хто ви, звідки ваше запитання? Добрий день. Добрий день. Це знову Константин. Я хочу сказати, що отвратительним і грязним по-фашистськи будуть встречені акції проти символіки Победы, проти Красного Знамени і проти ленти победившого оружия, проти ідеологічної
по сути идеологии победителя. Такие факты несовместимы с доброй волей. Дякую. Злая, как говорится, структура, которая нам навязала законы декоммунизации. Дякую. Пане Константине, можна вам запитання? Ви часто дзвоните на студію. Можна? Скажіть, будь ласка, ви особисто відчуваєте ненависть до німецького народу зараз? Через 75 років після перемоги? К немецкому народу я ощущаю только любовь, уважение и почтение. Я ненавижу фашизм. Фашизм, который, как говорится, заставил содрогнуться весь мир, в которой западная идеология направила была против Советского Союза. Дякую, против зрозуміло. Страны, которая созидательным образом решила преобразовать мир и преобразует его. Еще раз вам дякую, молодец. Я вам, пане Костянтине, дякую за те, що у вас є чітка, мотивована відповідь. Спасибо за ці дзвінки. Це ціле покоління, так думаю. Це важливо дуже. І, дійсно, давайте розуміти, коли ми говоримо о великих побідах, вони складають з маленьких локальних побід. Вот, допустим, вот несоответствие, да, или какие-то перекосы. Мы видели, как Киевский горсовет проголосовал большинством «Слуги народа» определенные не только памятные даты, но и фамилии, кого нужно чтить, помнить. Да? Мы видим, что среди этих фамилий есть те, кто сотрудничали с нацизмом, те, кто разные коллаборанты, которые были связаны и с Холокостом и другими вещами. И благодаря, допустим, действиям, определенным практическим действиям юристов, команды юристов, Андрей Портнов приложил руку к тому, чтобы остановить и не допускать, скажем так, празднование на уровне, скажем так, протекции власти таких моментов. Я считаю, что, знаете, дорогу осилит идущий. Надо делать, потому что, когда мы возмущаемся, неважно, в эфирах, на кухнях, где-то... Ну, надо понять, а что я сделал для того, чтобы разобраться? Что я сделал для того, чтобы объяснить? Что я сделал для того, чтобы донести? Поэтому, в принципе, каждый может делать посильные ему дела. Ходить и помнить, где у нас находятся памятники, следить за ними, да, ухаживать, передавать эти знания дальше. Потому что я могу сказать, когда вы говорите действительно о зверствах, связанных с концлагерями, в моей семье, ну, точнее, не так в моей семье, а в семье первого супруга, у нас дедушка, он прошел концлагерь в Линце, в Австрии, Матхаузен. У него номер на руке. Я вижу своими глазами, мои дети знают, как это. Он жив до сих пор. Дедушке 96-97 лет уже. Вот. И он проходил это все. И может, ну, как бы, знаете, как говорят, о войне очень редко можно слышать что-то из первого источника. Люди, которые прошли войну, редко они рассказывают. И это скажет любой, у кого служили, проходили, разные зверства видели. То, что мы сейчас видим интерпретации, их делают те, которые не видели этого на собственными глазами. Или тот, кто хочет переписать эту историю. Когда оно наглядно, понятно и твое родное, ты тогда совсем по-другому к этому относишься. Дякую, у нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера, в прямом эфире. Кто вы, звідки ви, ваше запитання? Алло. Так, слухаем вас. Алло. Добрый вечер. Я в Донецкой области хочу спросить, вот о какой памяти и примирении, о памяти, да. А о каком примирении может идти речь? Те, с кем примиряться, их загнали под землю в 45-м году наших. Вот. А разве можно... Сейчас идет разговор о примирении с современной политикой нашего государства, с профашистской политикой, настоящая политика. Мы на каком примирении? И нас пытаются примирить с этим, я думаю, этого не будет. Не будет никогда. Потому что подавляющее большинство, как сказали гости вашей программы, подавляющее большинство людей за День Победы, а Великое Отечество войны 41-й и 45-й год. Спасибо за это. Чи можно запитання? Залетів за дзвіночок. Раз. Ну, пане Віталій, ви бачите, я до чого веду? Хочу сказати, що я спеціально задаю уточнюючі запитання. Чи відчуваєте ви ненависть до німецького народу, який, по суті, знищив ваших предків? Ніхто не відчуває ненависті до німців 99%, але при тому всьому ми, українці, між собою продовжуємо один одного знищувати. Підождіть, пане Руслан, тут питання не до ненависті одного народу до іншого. Народом керує політичний режим. Народ сам не може бродити. Тут народом керують. Сталін вирішує і Гітлер, а не прості люди. Стоп.
не потрібно одне перетворювати на інше. Нацизм – це деструктивна ідеологія. Нацизм – це зверхність однієї раси над іншою. І 9 травня – це день перемоги нас, всього об'єднаного народу. Це день перемоги, коли ми повинні благодарити, моліть і благодарити, що ціною собственних неймовірних усилій в тилу, на фронті, в подполі люди побороли страх перед смертю. Люди принесли свободу. 9 числа, а 8-го був підписаний акт о повній капітуляції нацистської Германії, нам дали свободу права вибору. Это самое ценное. И наша задача, как потомков победителей, это всегда помнить, ценить. Да, можно памятники красить, можно сегодня маки одевать, завтра ленточку, послезавтра еще. Главное понимание того, что то, что видят с небес вот эти жертвы, которые нерожденные, которые могли бы родить много космонавтов, инженеров, они видят и смотрят, что же вы делаете? Что же вы делаете с той страной, которую мы вам оставили? Политические режимы приходят и уходят. Что вы делаете, когда вы забираете у себя лично свободу выбора? Что вы делаете, когда вы нивелируете все ценности поколения? И вот задача наша, как народа общего, в первую очередь думать о том, что мы передадим следующему поколению. Дякую, але при тому всьому... А передати потрібно право свободи вибору. Коротенько відповідь, так чи ні? Ви відчуваєте зараз ненависть до німецького народу, який, по суті, доклався до того, що Україна втратила понад 8 мільйонів українців? Ненависть, вона завжди розрушительна. Вона не несе созидання. Тільки созидання, процвітання, об'єднання, кооперація, нахождення общого. Нам нічого ділити. Оце хотів я, власне, почути черговий раз, бо тому що для мене це якийсь певний когнітивний дисонанс, коли людина, одна й та сама людина говорить про те, що лозунг «Ніколи знову» є актуальний, як ніколи, особливо зараз, коли Україна має внутрішнє таке протистояння теж. І при тому всьому... Коли запитаюся, а чому тоді ненавидять українці один одного більше, як, скажімо, потенційних тих, хто доклався до знищення, ніхто не може відповісти. А я зараз маю телефонні дзвіночки. І, будь ласка, доброго вечора, прямому ефірі. Алло, здравствуйте. Слухаємо вас. Я би, це з Донецької області, Тетяна, я би попросила канал показати фільм «Обикновенний фашизм» Михайла Рома. Этот фильм нельзя показывать в первом классе, но это с пятого класса нужно внести в школьную программу. Это прививка тем, кто говорит, что вот хорошо бы, если немцы нас победили, мы бы сейчас жили, как в Германии. Пожалуйста, покажите этот фильм на своем канале. «Обыкновенный фашизм» Михаила Рома. Дякую, дякую. Спасибо. Дякую. Наступный телефонный звоночек. Доброго вечора, алло. В прямому ефірі. Мені хорошо слышно? Здравствуйте. Так, так, будь ласка, ваше запитання. Ви знаєте, я хотіла би задати такий вопрос всім, хто мене слышить. Значить, чому не уділяється внимание той психологической техники, тем воздействием психологическим, которые были оказаны на немецкий народ, и таким образом подвигнули его к тому, чтобы он подчинился там этим фашистам, и, соответственно, дружно пошли на войну против Советского Союза. Может быть, тогда, если бы уделяли внимание больше вот этим психологическим подготовке, как это все разрушало психику и готовило к агрессии немцев, вот бы тогда не было бы этой ненависти, которая сейчас в Украине. Дякую. До речі, дивіться, в четвер на нашому телеканалі програму «Полярний мір», де якраз і буде розглядатися ця тема. Від себе, я зараз надам слово нашим експертам, але від себе скажу, що саме забування народу, воно відбувається поступово. Це коли, скажімо, хтось говорить, що всі рівні, а хтось рівніший. І так доходить до того, потім до концтаборів, до мільйонних жертв. І так виясняється, що вирішують тільки правителі, а народ зовсім нічого не вирішує. Але стосовно психологічних технік, я передаю, передресую ваше запитання до Олександри Решмеділової. До речі, кандидат філософських наук.
Спасибо большое. Очень приятно, что у нас такие, скажем так, глубокие вопросы от наших зрителей, и что вы звоните, задаете, поднимаете эти темы. Вопрос очень обширный, ведь нельзя его сводить только к одной проблематике. И даже если мы вот возьмем такую узкую нишу, это важный вопрос, но он не единственный, он не ключевой. Прорабатываются, есть масса теорий, как управлять массами. Они очень активно развивались и в 20-м столетии, и в 21-м остаются. Они модифицируются, адаптируются, потому что нельзя сравнивать условия, в которых происходили те события, даже то состояние, в котором живем сейчас. Телебачення добавилось, все поменялось, да, и пропагандистская машина, масса моментов, влияние на эти массы, пламенные речи, которые собирали не просто стадионы, площади, а действительно влияли, зажигали, люди верили в это, эти идеалы выстраивались. Давайте понимать, что постмодерное общество, оно не такое идеалистичное, да, оно не так основывается на идеологиях, оно перемешано во своем. Поэтому мы очень часто говорим, что есть некий такой крах, кризис идеологии сейчас. Масса вопросов, и на них на все хотелось бы ответить, а что делать с тем психологическим состоянием, в котором мы пребываем сейчас? Потому что мы хотим разобраться, да, в том, что двигало тогда людьми, почему они делали тот или иной выбор. Чтобы это не повторилось уже. По крайней мере, да, действительно, потому что это очень важно. Ведь если мы посмотрим, есть много ученых, которые занимались, допустим, социологией, которая смотрела, какая была ситуация по всей Германии, почему в одних регионах больше было тех, кто жаждал, допустим, какого-то реванша после Первой мировой войны, как это все состоялось, какая экономическая была ситуация, потому что в основном это нищие, в основном это обездоленные, лишенные родительской опеки, потому что очень много на тот момент как раз, кто был приверженцем фашистской идеологии, они были либо сиротами, да, либо без отцовского какого-то внимания находились, поэтому хотели, как, знаете, становление, ведь милитаристские всевозможные идеологии, которые проявляются, они хотят силы, они хотят влияния. Поэтому психологический фактор очень интересный. Но это надо смотреть и в политической составляющей. Ведь у людей был запрос, а им дали условно ответ, да, им дали возможность, как это реализовать. Поэтому они условно ринулись вот в этом направлении. Много интересного. Авторитарные режимы, они... И тоталитарные режимы, они вот как раз хотят поглотить людей, они хотят, чтобы они меньше были индивидуальны, а больше, скажем так, растворялись в толпе. Дякую. О технологиях. Буквально минутка. Для того, чтобы управлять массами, достаточно довести общество к неверию. Это все то, что мы видим на сегодняшний день с 91-го года. Мы уже видим конечный результат. Зневіру. Зневіра приводить до бідності. Бідність приводить до страху. И всем это примешано кровью. Эта технология была зарождение нацизма, которое в Германии произошло, в том числе в Италии и так далее, и так далее. Вот, простой механизм. Дякую. И при этом элемент пропаганды. Пропаганда заключается в чем? Мы живем плохо, потому что виноват кто-то. Нет, для того, чтобы вот эта технология не влияла на умы, нужно думать. А думать нужно вот как. Тот, кто не знает истории, тот не имеет будущего. Тот, кто переписывает историю, тот крадет у нас будущее. Гаразд, ми знаємо, що переможці пишуть історію, а в нас є два телефонні дзвіночки. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Алло. Слухаємо вас. Хто ви, звідки ви? Ваше запитання. Алло. Так, ми вас чуємо. У мене не так запитання, у мене не так вопрос. Там прозвучав вопрос впереді, там товариш дзвонив. Женщина звонила, у нее спрашивали, или мужчина, по-моему, я уже не помню, и как относится к немецкому народу. Я лично прекрасно понимаю, что фашизм мог выйти с любого народа. Но так получилось, что в то время он вышел с территории Германии. А потому он называется так, фашист Германии. Мог выйти и с Украины, и с России, и с Таджикистана, и с Туркменистана, с любой страны, с Америки, с Англии, с Испании. Дякую. Ми воювали не з німецьким народом. Наші предки воювали з нацизмом, з фашизмом. Вот. А от в плані, як відноситися к 9 мая, все время, скільки себе помню, спокійним отцом ходив я все время на паради. Я дуже знав багато ветеранів Второй мировой войны и освободителей. Слышал, как они шли по дорогам войны. Как им досталась эта победа. И завтра у меня во дворе будет играть, у нас во дворе будет играть песни фронтовых лет. Это трогательный такой вот
праздник, действительно праздник победы для нас. Мы подпеваем песни, выпиваем, конечно, чтим погибших, а кто живой, во славу победителей. Ну, вот так вот у нас проходит праздник. Спасибо. 9 мая. Конечно же, карантин. Не было бы карантина, мы бы пошли на митинг, положили бы цветочки. Может быть, так оно и будет, потому что карантин не возбраняет пойти в парк и... Дякую, зрозуміло. Упав'ю. Дякую. Ну, єдине, що вам скажу, не дадуть мені збрехати гості в студії, що все ж таки фашизм, це він від італійського слова фашіо, фашини, і це все ж таки італійський режим Муссоліні, так називали. А в Німеччині, в гітлерівській Німеччині був нацизм. Це коли підмежовується, власне, сепарується за нацією. Націонал-соціалізм. Так. Ще є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Здравствуйте. Здравствуйте. Уважаемые ведущие и гости в студии, поздравляю всех вас с праздником. Дякую вам, встречающим Днем Победы. Александра Рисмедилова, которая у вас в гостях, я ее очень уважаю, хотела задать ей вопрос. Скажите, пожалуйста, знают ли те, которые цепляют маки себе на петлицы, что мак – это символ поминовения погибших в Первой мировой войне. А сейчас речь идет о Второй мировой войне. Знают ли они, почему в Европе 8-го этот день, а у нас 9-го разница во времени? Ну и еще одна короткая реплика. Не будет им примирения бандеровцам, которые, понимаете, убивали наших людей даже после войны. Тех, кто приезжал с Донбасса, с центральной Украины. И они убивали учителей, врачей и прочих. Какое примирение? Может, вам перед ними еще покаяться? Руслан, не начинайте, понимаете, эти разговоры. Гаразд, мы не будем каяться, зрозуміло. І не будем с ними примиряться. Я не кажу каятися, але ми, українці, повинні між собою. От дивіться, я з Галичини. Я чисто для прикладу, просто дуже важко, можливо, зрозуміти от психологію мешканця Галичини, коли, скажімо, з одного боку річки, ну, це ще, наприклад, Польща, з іншого Чехія, з іншої Румунія, перейшов через гору, а там через Бруч тоді ще Радянський Союз. І кожен тебе хоче використати в якості гарматного м'яса. І їм всім байдуже. Ви знаєте, це армія, дисципліна. Інакше, гоп, і ти дезертир, і тебе зразу без суда і слідства розстрілює будь-який режим. І я, власне, хотів сказати, що примиритися нам треба самим. Ви ж не відчуваєте такої ненависті до німців? Які реально, ну, грубо кажучи, німецький народ же ж наповнював німецьку армію. Понад 200 мільйонів українців понесли найбільшу втрату людську в Другій світовій війні. Якщо дозволите, продовжу і вашу мисль, і відповідаю на питання, які задавали. Якщо ми дійсно заінтересуємося тим, як проходила історія кожної окремо взятої сім'ї, то дійсно в західних областях, в регіоні є ситуації, коли, допустимо, могли отця призвати, допустимо, в венгерську армію, а син вже йшов в совєтську армію, і вони могли зіткнутися лицом к лицу, або браті могли оказатися в разі. У мене в сім'ї так було. От є це во многому, і тому є ця проблема. От неї теж не можна відградитися і зробити, що цього не відбувалося. Во многому, те, що ми маємо зараз, це якраз попытка не воспринимать другую сторону. Поэтому и контрасты, и маятник истории, он всегда раскачивается очень сильно в обе стороны. По поводу символики, понимаете, мы так столкнулись с тем, что и мак, и георгиевская лента, они во многом политизированы сейчас. Неплохой сам по себе символ. Он неплохой и нехороший. И если вы вспоминаете уже про мак как символ Первой мировой войны, ну, скажем так, и Вторая мировая бы не состоялась, если бы не было бы Первой. Они связаны между собой, как действительно символ памяти о погибших. Поэтому давайте тоже во многом не перекручивать. Ну, людей реально накрутили. Я понимаю это. Вся политика и очень часто, вот могу вам сказать, что когда пытаются тоже через символику показать какую-то идентификацию, вы с позиции определитесь, потому что символика бывает по-разному, ну, скажем так, в той или иной ситуации уместно или неуместно. Вы можете быть точно так же и заложником ситуации. Надо понимать, что у вас внутри, как вы это воспринимаете. Очень приятно, вот я сейчас смотрю все звонки, которые были, звонят люди с позиции, правильно? И вот это хорошо. Плохо, когда нет... Это позиция победителей.
Ну, плохо, когда нету этой позиции. Я о том, что у человека должно быть понимание и свое ощущение. Потому что когда мы очень часто перенимаем какую-то позицию, она нам может быть не свойственна. Поэтому я хочу, чтобы она была адаптирована на то ощущение ваше внутреннее. Не знаю, на чем вы взращивались, в семейных ценностях, школьное образование, просто критическое мышление. Давайте еще очень важно сказать, что важно, чтобы ты не просто вспоминал что-то на веру, а ты мыслил критично, тогда ты не будешь так однозначно ко всему резко относиться. Ты будешь вот с пониманием и с критически настроенным отношением к проблеме. Дякую, так, по-жіночому, по-жіночому, зараз, скільки я вам надам слово, по-жіночому, власне, так делікатно, оцю, бо це дійсно тема настільки щемлива, я, от, власне, стосувалася теж мене. У мене дідо, мій дідусь, Кобилянський Яків Якович, я його добре пам'ятаю, він з 24-го року народження. І так сталося, що він був на окупованій території, тому коли прийшла Червона армія і вигнала німців, відповідно, в нього було два шляхи. Або як молодий чоловік, який був на окупованій території, їхати в Сибір, або йти в Червону армію. Звісно, що він пішов в Червону армію. Там було більше шансів на той час вижити. І навіть, як він мені розповідає, якщо б навіть він загинув, то таким чином потім родина фронтовика не вивозилася в Сибір. Бо ви знаєте, що на Західній Україні кожний сьомий постраждав, ну тоді був репресований. Це теж історія. І тому я би просив, власне, зважаючи на те, що є в нас такі певні відмінності, а при тому всі ж розуміють, що і не за німців йде мова. Я ж спеціально перепитував до німців, як ви ставитеся. Нормально, супер. І тому я, власне, закликаю, давайте не будемо підігрувати політикам, які на цьому хочуть мати політичний зиск. Будь ласка, пане Руслан, ну яка політика? Ми говоримо про те, що 9 травня – це день перемоги в Великій Вітчизняній війні. 8 травня – це закінчення Второї мірової війни на європейському континенті. І символ побіди. За європейським часом ви забули додати. Це все вже давним все знають. Головне ми упускаємо. Це побіда над ідеологією, над незмінними чувствами, що якась група людей змогла оболванити більшість населення ввиду определених обстоятельств. І ми повинні гордитися, что несмотря на все, несмотря на то, что все достойно прошли эти испытания и подарили нам жизнь, подарили нам право выбора, мы имеем право выбора. А когда люди стояли в печи, когда их заносили в печь или в газовой камере, у них права выбора не было. И в продолжение. Символ победы нашего народа, великого народа и всех народностей бывшего Советского Союза один. Это гвардейская, георгиевская ленточка и знамя победы одно. Заберите у нас праздник, заберите у нас символ. У меня невозможно ничего забрать. Это георгиевская ленточка и знамя победы, оно здесь в душе. Дякую, пане Віталій. Мусим, у нас є два телефонні дзвіночки. Ну, я при всій повазі, я тут ведучий. Я тут ведучий, і, будь ласка, я знаю, але при всій повазі, я не хочу вам підказувати, що георгіївська стрічка це була ще до Червоного терору, і георгіївська стрічка під час війни це була власне тільки в армії Власова. Гаразд, у нас є два телефонні дзвіночки. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Дмитро. Так, слухай вас. І не глядати, так, от, ви бачимо, хочу привітати через ваш канал. Дякуємо. Ветеранів з завтрашнім святом, Днем Перемоги. Також вашу редакцію всю, вас особисто ведучий, пане Руслан, редактори всіх вашого каналу, вашого власника каналу, ваше дійсно... Дякуємо. Перервалось? Обірвався дзвінок. Наступний телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви прямому ефірі. Слухаємо вас. Хто ви, звідки? Доброго вечора. Так, слухаємо вас. Ви в ефірі. Місто Ізюм, Харківська область. У мене таке запитання. І перш за все, я хочу привітати всіх з Днем Перемоги. Це світле, добре, настільки тепле свято, що не відзначати його просто неможливо. І, наприклад, мій батько всю війну пройшов. Був під Москвою, Сталінградська битва, Курська битва і вже операція «Багратіон».
він отримав 7 поранення і його демобілізували. Дякую вам за вашу історію. І тепер, що його треба судити чи осуджувати як окупанта? А тепер іще запитання в мене таке. В свій час був Нюрнберзький процес. Судили тих, хто допустив це страхіття війни. А хто, чи буде осуд тим, хто намагається нівелювати оцю велику світлу перемогу? Дякуємо. І жертви. Дякуємо вам за запитання. А зараз в нас для вас є попереду серйозний сюрприз. Будь ласка, йдемо далі. Телеканал КРТ запрошує вас відсвяткувати разом День Перемоги. Дивіться завтра великий телемарафон, який розпочнеться о 12 годині 15 хвилин і триватиме до вечора. В святковому ефірі КРТ ви побачите Ніну Матвієнко, Павла Зіброва, Ольгу Сумську, Євгенію Власову. А головні зірки нашого марафону – ветерани розкажуть особисті фронтові історії та поділяться спогадами про той самий перший день Великої Перемоги 9 травня 1945 року. Також на вас чекають включення з міст героїв Донецька, Львова, Одеси, Києва, Севастополя та найспеціальний репортаж з Бреста. А також покажемо трансляцію параду перемоги у Мінську. І настав час оголосити результати нашого опитування. Отже, 1104 респонденти проголосували. З них визнали, що так, це для нас свято, День перемоги 91% і 9% не погодилися. До Дня перемоги маємо ексклюзив. Прем'єру пісні від рок-барда Віталія Наришкіна 9 травня 44-го року в результаті наступальної операції, котру назвали «Кримська» від німецько-фашистських військ, звільнили місто-герой Севастополь. Це рідне місто Віталія. Маємо можливість почути пісню в прямому ефірі. Отже, пане Віталій, вітаю. Будь ласка. Добрий вечір. Город мой, каждый май знаменует бессмертный твой подвиг салютом победы. Город мой, небо край, зацепился за скалы и форты, что в песнях воспеты. Я с тобой в каждый час, когда молча скорбишь ты мой город о павших героях. Я с тобой каждый раз поминаю защитников тех, не нарушивших строя. И в своей белоснежной рубашке, ослепительно-белой рубашке, ты стоишь, город мой, гордо выпрямив спину, словно смерти назло живой. Раздирали твою рубашку, рвали в клочья, топтали рубашку. Каждый раз, город мой, ты ее зашивал, и назло всем смертям живой. Город мой, на краю Херсонесского мыса, где камни кровью залиты. Город мой, я стою с комом в горле, но знаю, никто не забыт и ничто не забыто. Я с тобой в этот миг, когда правнук несет высоко портрет ветерана. Я с тобой, город блик, в орденах твоих мужества, стойкость и вечные раны. И в своей белоснежной рубашке, ослепительно-белой рубашке, ты стоишь, город мой, гордо выпрямив спину, словно смерти назло живой. Раздирали твою рубашку, рвали в клочья, топтали рубашку. Каждый раз, город мой, ты ее зашивал, и назло всем смертям живой. Город мой, город мой, город мой. И в своей белоснежной рубашке, ослепительно-белой рубашке, ты стоишь, город мой, гордо выпрямив спину, словно смерти назло живой. Раздирали твою рубашку, рвали в клочья, топтали рубашку. Каждый раз, город мой, ты ее зашивал, и назло всем смертям живой. Город мой, город мой.
Спасибо. Дякую. Пане Віталію, буквально у вас є десь 15 секунд привітати. Всіх поздравляю з Великим Днем Победы. Светлая пам'ять всім, хто не вижив в этой войне, страшной войне. Ну, а живим здоров'я. Спасибо. Дякую вам. Отож, час нашої програми вичерпано. Це була «Прайм-аналітика». Усі наші програми можете подивитися на сайт телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас в Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері, на Ютубі. Не перемикайтеся. Попереду ще багато цікавого.